Читаючи технічне завдання, він бачить готовий продукт в найменших деталях. Він знає, як знайти баланс між потребами замовника та можливостями команди. Я хожу на роботу, тому що я бачу визов, да? Тобто мені цікаво. Говорять, нету челленджа, я завжди себе найду. Да? Тобто завжди можна попытатися зробити щось краще, качественнее, швидше. Він не боїться викликів, не шукає легких шляхів і підкоряється тільки дедлайнам. Тобто розвиття IT – це мій стиль життя, IT – це частина мене. Він – найкращий софтвер-архітект України 2015 року. Ukrainian IT Awards. Ти заслуговуєш на визнання.